Ініціатива була, як кажуть, знизу, тобто самі ужгородці, які причетні до різних творчих рухів, громадських об'єднань, зголосилися до ініціативи, як би організувати День міста, який би показав той бік ужгородської молоді і взагалі суспільства, який займається творчістю, який робить якийсь хендмейд, який щось демонструє людям, і вони, власне, сьогодні мають змогу це зробити, бо, як бачите, і людей багато, і бажаючих.